Вітаю вас, шановні телеглядачі. Традиційно у четвер основний інформаційний вечір області на ваших екранах. І сьогодні маємо цікаву тему. Говоритимемо про Меджибіж, про заповідник. І, власне, гостем нашої студії є заступник директора Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Ігор Западенко. Пане Ігоре, дуже рада вас вітати в нас у студії. Вітаю. І, власне, вже не вперше зустрічаємося тут. І от кожна наша зустріч, вона має таку якусь цікаву родзинку, як для мене, так і для наших глядачів, я сподіваюся. Безумовно, так? Отож, карантин вніс певні такі свої корективи у роботу заповідника, так, де ви працюєте. Ну, і, власне, розкажіть, як змінилося, що змінилося, які аспекти, можливо, десь переформатувалися, можливо, перейшли в онлайн, так як багато хто. Будь ласка. Так, дійсно, карантин вніс свої корективи, але я би сказав, що роботи не стало менше, її навпаки побільшало. І щодо переформатування, найголовніше, що карантин, така трошки відокремленість від відвідувачів, від екскурсій, дав можливість зосередитися на роботі і науково-дослідницькій, і підготовці наших нових експозицій, і на тих проєктах, які ми робимо, в тому числі, і спільно з нашими партнерами, з нашими партнерськими організаціями. Ну, власне, один із таких великих проєктів – це проєкт «Меджибіж полікультурний», який ми здійснюємо у партнерстві громадська організація «Постійно діяча археологічна експедиція «Меджибіж-2000» і Державний історико-культурний заповідник «Меджибіж». А здійснюється цей проєкт у рамках грантової програми «Рехеріт». Це програма переосмислення і актуалізації культурної спадщини міст. От у чому сенс саме, так? У чому сенс? Сенс в тому, що міста, не тільки України, взагалі міста – це надзвичайно такі цікаві осередки, де є надзвичайно багата культурна спадщина, надзвичайно різноманітна, що не скрізь і не завжди навіть ті мешканці, ті громади, які мешкають у цих містах, вони не завжди самі цю спадщину знають, не завжди її використовують. І, власне кажучи, ця спадщина має надзвичайно такий великий потенціал, можна сказати, що це такий невід'ємний природний ресурс наших міст. І саме ґрунтуючись на ній, можна побудувати цікаві і для самих себе, і для партнерів, для гостей, можна побудувати цікаві такі програми. І, власне кажучи, оцей проєкт, він і на те і розрахований. Ну, можливо, перед тим, як ми перейдемо до самого цього проєкту «Меджибіж полікультурний», трошки розповім, що загалом зроблено у нас у Меджибіжі. За час роботи, що презентували для відвідувачів до карантинні часи, те, що зробили за цей час. Ну, насамперед, у нас не зупинялися наші археологічні розвідки, які пов'язані із реставрацією і Палацу Синявських, і інших частин комплексу великого Меджибіжської фортеці. Археологічні розвідки, розкопки. Піднято надзвичайно багато цікавих таких матеріалів, ми це називаємо матеріалами, артефактів, цікавинок і великих, і маленьких. Зокрема, у підземеллях Палацу Синявських знайшли великий такий, ну, чи назвати сховком, а це швидше так утворилися такі поклади таких фрагментів, частин кам'яних різьблень того давнього ренесансного Палацу Синявських, яким він був ще у 16-17 столітті. Це нам допомогло
далі так більш відчутно реконструювати, відновити вигляд тої аркадної галереї, яка була у палаці, тих різьблень, порталів, камінів і так далі. Є і інші артефакти і так далі. І за цей час карантину ми підготували і на базі цих знахідок, і багатьох інших, таку нову експозицію, археологічну експозицію, яка показує оті всі наші знахідки і у фортеці, і у містечку у Меджибожі, археологічні знахідки, які ми почасти вже показували у вигляді таких невеликих, малих виставок. Це ми все зараз об'єднали. І зараз така велика, так, потужна експозиція. Потужна експозиція, яку ми вже так презентували у процесі її підготовки до нагоди Всесвітнього дня музеїв, до Європейської ночі музеїв. Ми презентували, вже показали, яких образів ця виставка набирає. І коли вже ми зможемо проводити такі масові, як то кажуть, колективні такі зустрічі з нашими відвідувачами, тоді ми зробимо таку повномасштабне відкриття цієї виставки, повномасштабну презентацію. До речі, хотіла запитати про розкопки. Працюють там тільки українські науковці, чи, можливо, ще з-за кордону фахівці доєднуються до роботи? Цього року в зв'язку із обмеженнями, які зараз є, зрозуміло, що наші закордонні колеги не могли взяти у тому участь. Але загалом тематикою Меджибожа у попередні роки займалися і наші колеги, і ми зараз так заочно, дистанційно з ними консультуємося, з ними маємо зв'язки. І, до речі, не тільки з археологами, а з істориками мистецтва, із архітекторами. Зокрема, фактично перед самим карантином ми отримали унікальну можливість попрацювати з архітекторами Словаччини. Безпосередньо ми зробили таку робочу поїздку до Словаччини і отримали там можливість і побачити, і з фотоапаратами, з лінійками і так далі, з чим завгодно оглянути. Найголовніше – доторкнутися руками до тих пам'яток, до тих об'єктів Словаччини, які безпосередньо пов'язані із архітектурою нашого Меджибіського палацу Синявських. Привезли звідти дуже багато і фотоматеріалів, дуже багато інформації. Найголовніше – це контакти, коли ми можемо зараз вже ті речі обговорювати, ті деталі, ті загадки, можна сказати, обговорювати із нашими словацькими колегами. А то є дійсно дуже така цікава науково-історична загадка. Чому у нас у Меджибожі на Поділлі у часи Ренесансу, у 16 столітті з'являється ось цей палац Синявських саме у такому вигляді, який дуже-дуже подібний, надзвичайно подібний до палаців, до костелів у Бетлановцях, у Ямніку, у Прешові і так далі, у інших містах Словаччини. Тобто ми не тільки відкриваємо для себе Східну Європу, але і Східній Європі теж відкрили багато речей, які у нас є тут на Поділлі. Ну і, власне, напевно, ще й ділитися досвідом з колегами. Так, оскільки у нас зроблено дуже багато археологічних розвідок, то бачення деяких речей у нас є таким більш відчутним, більш матеріальним. А цим ми змогли поділитися із нашими закордонними колегами. І зараз ми намагаємося осмислити, чому ж це так, чому ось цей вигляд, ця стилістика, ця символіка, причому це символіка така європейської реформації, протестантизму, чому вона з'являється у нас тут у Меджибожі. Безумовно, дуже цікаво. І
власне, напевно, можемо перейти вже до теми межі божеполікультурного. От прошу вас розкрити, так, знаєте, більш детальніше цю тему для мене, для наших глядачів, тому що, направду, дуже цікаво. Так, насамперед, нагадаю, що проєкт «Рехеріт» – це є проєкт переосмислення і актуалізації культурної спадщини міст. І, можливо, це така теж таке питання може виникнути. А чому ж, яким чином Меджибіж опинився серед 10 переможців цього проєкту? Кожен із переможців виконує якийсь свій місцевий проєкт для того, щоб показати культурну спадщину. А серед цих міст є і Остріг, і Івано-Франківськ, і Рівне, і тут наш невеличкий Меджибіж. Загалом може виникнути питання, а чи є Меджибіж містом? Угу. Ми ж звикли, що це практично, ну, це селище такого практично сільського типу, але сільського способу життя, який є зараз таким тихим, спокійним. І от багато хто, і туристи, екскурсанти сприймають його як таке село біля фортеці. Ми маємо на меті саме це враження змінити. І не фортеця, не замок, а саме місто Меджибіж є у центрі цього проєкту. Тобто повинен змінитися не стільки ота от історична спадщина, не стільки фортеця, скільки от те містечко, де воно знаходиться? Ми маємо показати, що історичною спадщиною є все містечко. І більше того, це є спадщиною міською. Міською, а тому полікультурною. Як саме реалізовуватиме? Тому що шляхи, напевно, різні. Це буде втілено у формі путівника Меджибіж полікультурний, який буде показувати і українську, а власне руську таку споконвічну культуру Меджибіжа, але буде показаний і Меджибіж польський, і Меджибіж єврейський. І знову ж таки, сама ось ця урбаністичність, міськість, можна сказати, Меджибіжа, вона і полягає, один із її аспектів полягає в тому, що ця спадщина є різноманітна різних етнічних культур. Ну, адже загалом така багатокультурність, багатоукладність є однією з головних ознак саме міста. Є поселення сільські, є поселення міські. Так було з давніх давен. І між ними є певна відмінність, є спільність. Є спільність у тому, що існувати одне без одного ні село, ні місто не можуть. Але відмінність, наприклад, у тому, що села, вони зазвичай є моноетнічними. Тобто, візьмемо наші, наприклад, села нашого Хмельницького регіону, він такий особливий в цьому відношенні. У нас, зараз, правда, в наш час глобалізації і взаємодії ці відмінності стираються, але ще не так давно, ще у 20 столітті ми мали села українські, отут у нас на Поділлі в цій частині, мали села польські. Були селища або такі от містечка, такі штетли, які, як їх називають, переважно єврейські. І спосіб життя, і культура дуже сильно відрізнялися, вони не змішувалися між собою. А от саме у містах, відмінність була у тому, що міста, вони не були суто українськими, вони не були суто, скажімо так, чи там суто православними, якщо за релігійною ознакою брати. Там були культури абсолютно різні, які жили своїми громадами. І якщо ми візьмемо нашу таку давню столицю Поділля, Кам'янець-Подільський, згадаємо, наприклад, площі, руський ринок, польський ринок, руський магістрат, польський магістрат,
вірменська частина міста, дуже велика вірменська громада була у Кам'янці, єврейська громада, вони мали своє самоврядування, вони селилися десь окремо. Так, змішувались між собою, перемішувались, взаємодіяли. Ну, звичайно, це ж життя. Так. І отут виникали такі от на тому поєднанні, на тому в місцях того контакту громад виникали такі досить такі от цікаві речі, коли і десь у мовах наших було таке взаємопроникнення, запозичувалися ті або інші слова, які утворювали таку місцеву говірку. Дуже-дуже сильно єднала, так от взаємодіяла кухня, кулінарія, можна сказати. Знаєте, я от на прикладі нашого Проскурова, ну, я ж із проскурівських міщан, завжди про це нагадую, то, наприклад, моя бабуся, ще от покоління моєї бабусі, а вона така типова була, така проскурівська бабуся, вона, наприклад, вдома розмовляла українською. Десь на пошті, в магазині і так далі, ну як же, це ж міські мешканці, тим більше ж гімназії закінчували, розмовляли російською. На ринку, на базарі, вона розмовляла польською, власне кажучи, тією нашою мазурською говіркою. Ідиш в нашій родині ніхто не знав, він був таким досить замкненим, але вона, наприклад, пекла такі солодощі, які називалися кіхлики. А кіхлики – це єврейські такі солодощі кіхелах, але вона вважала їх абсолютно нашою такою, нашою православною, традиційною справою, стравою. І Меджибіж, оскільки він завжди знаходився десь, займав таке особливе становище в нашому регіоні, він таким досить унікальним був, то там ці грані такого міського життя, різних культур, вони ще більш яскраві, вони ще більш цікаві. Ну, але оскільки зараз Меджибіж фактично є таким моноетнічним, монокультурним, суто українським, то оцю давнину Меджибожа ми вважаємо, що її нам варто показати. Для чого? Для того, щоб і згадати більш таке цікаве міське життя Меджибожа, а крім того, дати місцевим мешканцям в руки отой обсяг тої історичної, етнічної, фольклорної такої от інформації, для того, щоб вони відчували гордість за свій Меджибіж і могли цим ділитися із тими, хто до Меджибожа приїжджає. Ну, і от, власне, знаєте, наступне відразу виникає запитання, чи сьогодні мешканці Меджибожа знайомі з такою його давньою історією? Почасти так, але більшою частиною ні. 27 лютого цього року ми в рамках підготовки до проєкту «Меджибіж полікультурний» провели такі консультації з громадськістю «Круглий стіл». Бути меджибіжчанами. Місцева ідентичність у розмаїтості культур. Ну і, власне кажучи, цей круглий стіл, він теж засвідчив, що потрібно, необхідно знайомити сьогоднішніх меджибіжчан із отою культурною розмаїтістю, яка почасти втрачена. Ну, власне кажучи, чому, хотів би сказати, чому проєкт «Рехеріт» певно, що звернув увагу саме ось на наш місцевий проєкт. І чому за грантові кошти Євросоюзу фінансується ось така програма культурної розмаїтості. Річ в тім, що для Європи, а ми ж вважаємо себе європейською спільнотою, ми вважаємо себе народом європейського рівня, так от у Європі такі розмаїтості, відмінності, особливості цінуються надзвичайно. Ми цінуємо себе, коли ми є такі, як усі.
коли у нас є те, що є у, наприклад, Києві, Львові, Кам'янці, а у нас таке саме, у нас таке саме. Європейські громади йдуть іншим шляхом. Шукають те, чим вони відрізняються. Те, чим вони відрізняються. І ось така одна із відмінностей Меджибожа, ми її знайшли у книжці польського географа і історика Станіслава Сарницького. Зараз спробую його процитувати максимально точно, тому що ця цитата має прозвучати латиною. «Inter confluentem Bug et Božek veluti Mesopotamia Меджибож sedet. Ut etimon ipsum urbis indicat». Перекладаю. А тепер перекладіть, так. Будь ласка. «У межиріччі Буга і Бужка ніби Месопотамія Меджибіж місце посів, що про саму суть того міста свідчить». Чому прозвучала латина? Тому що ця книжка була видана ще 1585 року, а Станіслав Сарницький був королівським істориком і королівським географом. А ось ця особливість межиріччя, Месопотамія із, можна сказати, головним місцем столицею Месопотамії Вавилоном, от саме з таким маленьким Вавилоном, де змішалися народи, де змішалися культури, де змішалися цивілізації, власне, звідки і виходили цивілізації, власне, ось із цією Месопотамією стародавньою Станіслав Сарницький порівняв Меджибіж. Ну, дійсно, на той час для нього це було так, тому що там вже на той час змішалися культури і давньоруська, ще з 11-го, 12-го, 13-го століття, і, власне, нікуди не зникала. Там була вже культура литовська, Велике князівство Литовське, якому свого часу належало Поділля, і культура польська, і культура єврейська, тому що єврейська громада вже велика тоді в Меджибожі оселяється. А плюс до того, що Меджибіж знаходиться на перекресті торгових, і не тільки торгових, а й військових шляхів. Так. А поряд є ще і Туреччина досить недалеко на південь. І ось це все і утворило у Меджибожі оту гримучу культурну суміш. Ну, власне, про гримучу культурну суміш ми поговоримо одразу після реклами. Шановні глядачі, мусимо йти на рекламну паузу. За кілька хвилин повернемося. Дочекайтеся.